Починається наша подорож. Все, додому їдемо.
блядь. Ну тут просто какая-то. Ты видел фото? Ага. А, ну так, тут погарніше. Ну, якраз напроти сонця це. Це вони нашого кроку. Та ну не гавкайте на нас. Тихо, не забула. Та таких там не буде. Ми бели. Thank you.
Ці голля бідлі. Куди ви до себе пішли? Це... Щоб набирати землю. Ти. Коли?